Вечір добрий. Ефір на телеканалі Віка підхоплює, програма «Контакт». Гість студії – кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 197 Віктор Роєнко. Доброго вечора. Добрий вечір. Вікторе Григоровичу, насамперед хочу, аби ви прокоментували ті події, які останні відбуваються в Україні. Я маю на увазі і про зупинення євроінтеграційних процесів, і Євромайдан, і жорстоке побиття студентів, і звірства Беркуту. Що ви з цього всього приводу думаєте? Ну, насамперед, я повинен сказати, що коли приймаються доленосні для держави і народу України рішення, то потрібно науковий підхід. Передбачити всі нюанси і наслідки по цій проблемі. Якщо обирається зовнішньоекономічний курс, то треба враховувати думки громадян в першу чергу. А вони в нас розділилися на дві частини. Одна частина наших громадян каже про те, що потрібно вступити в митний союз. Друга – це, відповідно, думка про те, що ми повинні бути в Європейському Союзі. Отже, є дві паралельних думки. Вони всі мають право, обидві мають право на життя, і з ними треба рахуватися. І зразу приводжу приклад. Ті, хто прихильник Митного Союзу, ініціювали референдум через проведення 19 зборів, і збір підписів. Зібрано 4 мільйони підписів. Відповідно, дуже просто вирішувалося питання. Якби влада прислухалася до громадян, які поставили свої підписи про ініціювання референдуму по зовнішньоекономічному курсу чи вибору України, звичайно, цього, що відбувається сьогодні, не було. І сталося те, що сталося. Не врахувавши і не бачачи перспективи, відповідно, розвитку держави, її векторність, відбулося те, що спровокувало вихід людей на майдани. Хоча я скажу, що в цьому винні керівники опозиційних партій, тому що вони теж повинні були прислухати до думки тої частини громадян України, які настоювали своїми підписами про проведення всеукраїнського референдуму. Отже, не була врахована перша думка, появилася думка друга – тільки в Європейський Союз. Але спровоковані ці дії привели до того, що сталося. І, звичайно, я як людина, як політик, як депутат обласної ради, звичайно, не схвалюю того, що відбулося на Майдані Незалежності. Тут винні керівники, які давали команду, і винні керівники опозиційних партій, які, до речі, зникли з місця події. І сьогодні треба запитати, а де ви були? Вивели людей і забули за них. Тому вихід із цього положення один. Єдиний і єдиноправильний, я сьогодні про це сказав на сесії обласної ради і вносив пропозицію підтримати мене у зверненні до президента України і громадян нашої Черкаської області. Єдиним правильним виходом потрібно провести всеукраїнський референдум. І хай народ сам визначиться із зовнішньоекономічним вибором України. І це правильно. І це єдина правильна думка на сьогоднішній день. Я на ній стою, як і мої товариші по партії, і це потрібно зробити. І потім будуть зняти і політичні амбіції, конфлікти, і, відповідно, невизнання іншої думки. Тому що виявляється, що сьогодні ті, хто на Майдані, це люди, а ті, що збирали мирно підписи, це вже не люди, тому що вони хотіли референдуму. Це невірно. Я стояв і стою на місці, що треба провести всеукраїнський референдум. Але всі прекрасно знають, як в Україні відбуваються фальсифікації. І хто буде рахувати ті голоси за митний союз чи за євроінтеграцію, той може і визначати власне політику, а не так, як люди проголосують.
А це вже, знаєте, залежить від наших виборців, які в комісіях. Бо це ж саме стосується і виборів. Якщо сьогодні беруть гроші від того чи іншого кандидата, а потім беруть гроші в комісії, щоб фальсифікувати вибори, то може таке бути. Але ми повинні в кримінальному навіть порядку вже наказувати тих, хто фальсифікує вибори або сприяє цьому. А я нагадую телеглядачам, що триває програма «Контакт» в гій-студії кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 197 Віктор Рогєнко. Вікторе Григоровичу, ви двічі були нардепом, після 10-річної перерви ви знову вирішили спробувати свої сили. Але ви депутат обласної ради. Чому йдете до Верховної? Вам бракує тих повноважень, які зараз маєте? Я завжди кажу, що в мене достатній життя і виробничий депутатський досвід. Я його використовую і сьогодні, використовую вчора, будучи народним депутатом України. Але на державному рівні можливості людини, яка має такий потенціал, звичайно, набагато кращі. І я можу послужити людям, нашим виборцям, щоб змінити ситуацію в цій державі. І тому готовий працювати в Верховній Раді, якщо мене оберуть, і, звичайно, служити виборцям, як це я завжди робив і роблю сьогодні. Якщо вас оберуть, на що в першу чергу буде спрямована ваша діяльність? Ви для себе вже визначили пріоритетні напрями. А в мене пріоритет – людина. В центрі своєї діяльності я завжди ставлю людину як найвищу соціальну цінність. А це означає, що вона мала роботу і захист, соціальний захист. Тому першим, що потрібно, звичайно, відстоювати. І сьогодні я відстоюю, а потім на державному, як кажуть, рівні – це відродження і розвиток вітчизняного промислового сільськогосподарського виробництва, що дає робочі місця, і, відповідно, заробітна плата, а від цього вже такі добрі пенсії і соціальний захист наших людей. Це в першу чергу. І, звичайно, коли говоримо про соціальні програми, соціальні питання, то, звичайно, я не можу погодитися з тим, що сьогодні ветеранів нашої праці поставили такі умови, що вони змушені шукати ще собі роботу, тому це стоїть питання пенсійної реформи. Тому я виступав і виступаю проти того, щоб в такому вигляді, як здійснена пенсійна реформа, вона повинна бути переглянута. Це стосується і медичної реформи, це стосується і житлово-комунального нашого господарства, це теж соціальний захист людей, бо плата за соціальні плата за житлово-комунальні послуги при таких заробітних платах і пенсіях, звичайно, не відповідають ніяким людським нормам. Тому з цим треба боротися, але боротися на законодавчому рівні, приймаючи відповідні закони. Але знову повертаюся до того, що якщо не буде вітчизняне виробництво розвиватися, у нас не буде наповнюваності бюджету, не буде соціального захисту людей. На жаль, час добігає невпинно. До кінця маєте свої 30 секунд на звернення до телеглядачів. Час пішов. Шановні виборці, якщо ви мені довірите бути депутатом Верховної Ради України, то я свій великий життєвий, виробничий і депутатський досвід використаю для того, щоб відроджувати вітчизняне виробництво і здійснювати соціальний захист наших людей. Я ніколи нікого не зраджував, я завжди дотримувався серйозної позиції робити людям добро. Дякую. І залишати. Дякую. Добрий слід на землі. Час завершено. Нагадую, гостем студії був Віктор Рогєнко, кандидат по 197-му виборчому округу. Бережіть себе, на все добре.